ранку, друзі, вітаємо вас. Це ранок у великому місті. Ми вже на варті інформаційного ранку. От вже початку вашого робочого дня. Дуже багато всього важливого. Давайте одразу до нього і приступимо. Да, очень активно обсуждается в соцсетях заявление президента Порошенко, что Донбасс будет разговаривать на двух языках. Так. Это заявление было сделано вчера в ходе рабочей поездки в Северодонецк. Ну, давайте процитирую. Донбасс есть и будет украинским, он будет свободно говорить на украинском, русском языках. Местные общины Донбасса, так же как общины по всей Украине, в рамках конституционной реформы по децентрализации получат дополнительные права и финансовые возможности. Также Петр Порошенко отметил, что экономика Донбасса на 89% упала из-за оккупации, но он надеется, что в случае наступления мира удастся сразу же начать экономический рост. Кроме того, в ответ на вопросы было заявлено, что накануне, 21 июля, он уже подписал указ, где видно, что преподаватели, студенты и научные сотрудники высших учебных заведений будут освобождены от мобилизации. Это в ответ на некоторые слухи, которые, опять же, бродили по социальным сетям, где сказать, сейчас всех студентов-то попризывают. Так, так, а ось, до речи, продовжуючи тему вищих навчальних закладів із ЗНО, СБУ знайшла факти несанкціонованого втручання в реєстр зовнішнього незалежного оцінювання. В прес-службі СБУ повідомили, що на електронній поштовій скринці одного з керівників відділу Центра оцінювання якості освіти була переписка з вказаних вказанням персональних даних учасників оцінювання і кількості балів, котрі їм необхідно було поставити в відомості. Більше того, там була також вказана і сума грошової винагороди от за таку подібну роботу. І вже на даний момент відкрили кримінальне впровадження по даному факту і продовжуються слідчі дії. Вже також провели ряд обшуків в приміщеннях Центру оцінювання якості освіти і в приміщеннях посадових осіб. І так, одного з чиновників правоохоронці знайшли 134 тисячі доларів США, 80 тисяч гривень і 3 тисячі євро. Знаєте, наша думка з цього приводу така, що тепер просто починаєш дуже-дуже сильно сумніватися з приводу минулих випускників, які також здавали ЗНО, з приводу їх якості, їх знань і з того, як вони вступили, чи по своїм знанням, і там, чи все ж таки це можна було якось проплатити і вирішити. І знову ж таки, та прозора система, про яку ми так говорили, ЗНО, ні підробити, все там дуже чітко, ніяких маневрів не можна. Ну, бачите, така собі вийшла бутафорія. Подивимося, що буде далі. Ну да. А я вам сейчас включаю нашу любимую рубрику «Миллионы просмотров», друзья. 6 884 871 человек смотрели, как нужно наказывать за измену. Уперенимали опыт, так сказать. Молодой человек узнал об измене девушки, да, и подготовил ей, так сказать, сюрприз. Вначале девушке вообще показалось, что сюрприз к ее дню рождения. Happy birthday to you. Песня все такое. Yeah, you can look now. Happy birthday to так, там you. Подарунок? Нет, она смотрит вещи собранные, такая. Типа, а это что? Она говорит, а я знаю про твою измену, зайка. Как бы. Беги отсюда! Предательница. Как бы так он и спел ей иносказательно. Потом. Вот так вот. Главное, месть надо подавать холодной. А кофе горячим. Не знаю, коментувати ці зради і от фантазію чоловіків в цих моментах. Я вам краще розкажу щось набагато важливіше. В місті Нальчик почалося бойове зіткнення силовиків Російської Федерації із засівшими в багатоповерхівці бойовиками. У соцмережах з'явилася інформація, що сьогодні в 3-й годині ночі за київським часом в частині міста Нальчик, Северодвинно-Балкарія, введено режим контртерористичної операції. А це посилення охорони громадського порядку, перевірка документів усіх, хто знаходиться в цій позначеній місцевості. В випадку, якщо людини немає там документів, то її супроводжують відділи поліції для з'ясування встановлення особистості. Крім того, можуть також блокувати мобільний зв'язок на цій території. Ну, а причиною такого зіткнення став той факт, що бойовики, які, власне, засіли в цій багатоповерхівці, вони під час проведення контртерористичної операції вчинили збройний опір силовикам, і от почалося саме таке бойове зіткнення, пишуть у соцмережах. І от нагадаємо, що ще в квітні місяці в цьому місті Нальчик двічі за рік оголошувався режим контртерористичної операції. Ну, саме через тому, що от вони там не піддавалися, чинили опір, саме тому і вийшло таке зіткнення. Друзі, следующая новость тоже привлекла внимание пользователей социальных сетей. Итак, Гендальф отправит в Мордор двух хоббитов. Ой, простите, что я говорю? ЕС может отправить в Российскую Федерацию наблюдателей за судебным процессом над Сенцовым и над Савченко. Так. Вот так вот. Глава МИД Украины Павел Климкин написал в своем твиттере: «Спасибо Федерике Могерини за поддержку нашей инициативы о направлении представителя ЕС для мониторинга судебных, в кавычках, процессов над Савченко и Сенцовым». Ну, кроме того, министр иностранных дел отметил, что ЕС –
разделяет позицию о необходимости немедленного освобождения украинских граждан, которых Российская Федерация незаконно удерживает. Российской Федерации пора прекратить нарушать их права. Я не уверен, что Российская Федерация услышит, поскольку, ну, как мы уже обсуждали, одним из последних отличных таких придумок Следственного комитета, в принципе, правосудия Российской Федерации, было то, что они решили проводить суд над Савченко в Ростове-на-Дону. Вот именно идеальное место для девушки. Туда вот как раз удобно приехать представителям с ее стороны, удобно приехать ее родственникам. Никто не будет себя чувствовать в опасности. Естественно, какая может быть опасность в Ростове-на-Дону, где полно боевиков и где прячется беглый Янукович? Це правда, но насправді, якщо от якесь можливе там втручання європейських країн в цей процес і це якось допоможе, то нехай би так воно й було, тому що насправді Савченко сидить скільки? 25 років, здається, тюрми? Да, Сенцову 20 років виробної колонії. Тобто, ну тут негайно потрібно якось втручатися. Ну, дай Бог, що можливо це якось допомогло. Да. Друзі, далі. Бойовики злющі, просто в ярості. Це тому, що Захарченко відкрив в Донецьку мережу торгових будинків імені своєї дружини. В соціальних мережах з'явилася заява Юрія Фоненка, від це бойовик на прізвисько Батя, що, цитую, глава самопровозглашеної ДНР Олександр Захарченко відкрив в Донецьку 10 торгових домов. Більше того, бойовик сказав, що Захарченко, як людина, яка неодноразово зрадила свій народ, вона його там обманював, він обманював їх і все інше, він повинен піти у відставку. За словами того самого Баті, жителі окупованої території більше не хочуть жити в так званій ДНР, що вони не признають ось такого главу Захарченко. І от він також казав, що, мовляв, от ви проведіть опитування, питаєте в десятьох, чи вони за Захарченка, чи проти, так за буде там лише там один чи двоє, там може один чи двоє скажуть хороше слово. Ну що, друзі, проходить уже трошки, сходить вам ота піліна і то забрало і все інше. Ну от така ситуація. Друзі, я вам розкажу про прогрес. В Китаї створили отряд роботів поліцейських, літаючих роботів поліцейських. Команда поліцейських проходить ежедневні тренування, відтачує майстерство управління квадрокоптерами, і іменно з їх допомогою буде проходити патрулювання в городке Нанкін, це рядом з Шанхаєм. Дронів планують використовувати во время масових мероприятий для осуществления поискових операцій, допомоги в чрезвичайних ситуаціях. Ну, по-моєму, це вообще удивительно. Рядом це вот наступающее действительно будущее. Знаєш, йдеш себе по вулиці, то пускається така літаюча штуковина і таким смішним голосом говорить, как бы: "Здравствуй, чоловік, покажи паспорт". Ні, ну я не знаю. Знаете, я буду стріляти. Я не знаю, я боюся там якось прогнозувати свою реакцію на це, але те, що там, ну, якась ідея класна і такий там крок вперед, ну це факт, це правда. Ну абсолютно. Ну, кроме того, представляєш, вот это какие площади покрытия. Эх. Ладно, поехали дальше. Есть способ. Мы тут случайно в интернете нашли, как проверить мужскую дружбу. Вау. На крепость. Расскажи. Вам для этого нужна лестница. Если у вас есть лестница, вы можете проверить. Давайте включаем видео, смотрим. Если ваш друг с легкостью соглашается, что типа, давай я тебя прокачу, это дружба. Но друг, который вот внизу был, изображал доску для серфинга. О, не! Я надеюсь, у него уже были дети. Потому что уже все, по-моему. Ладно, поехали дальше. Юлечка, рассказывай людям что-то более важное, чем я. Ну, знаете, да, чоловіча дружба, жіноча дружба – це різні речі. Жінки, наприклад, при зустрічі чому цілують одне одного? Одне одну, бо не можуть вкусити. А, чоловіч, то таке. Друзі, проходимо далі. Терористи 90-х або Біле братство. Саме ця секта на початку незалежності України намагалася неодноразово дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Хто вони насправді? Білі братці, і для чого взагалі була створена ця секта, ця організація? Дивіться прямо зараз в сюжеті програми «Секретний фронт». Увага на екран. Кілька десятків сектантів, які називають себе «білими братами», силою захоплюють Софійський собор, де за допомогою спеціально принесених запалювальних сумішей намагаються вчинити акт масового самоспалення. Це просто не вкладається у голові, але підпал головної святині Києва мав стати першим в історії незалежної України терористичним актом. Вони вже були готові, щоб Бог швидше забрав їх до себе. На землю вже, ну, що, ну, все, зараз полетимо, але не понесло небо, їх просто міліція понесла до автобуса. Спецслужби заарештовують 616 активних учасників організації «Велике Біле Братство», в числі яких ватажки секти Марина Цвігун та Юрій Кривоногов,
У процесі допитів ватажків секти правоохоронці з'ясовують, аби створити армію зомбі, Марина та Юрій застосували до своїх учнів спеціальне білкове голодування. Білок – головний будівельний матеріал клітин організму. Його тривала нестача призводить до порушень біохімічних процесів у головному мозку. В результаті людина не може адекватно сприймати та аналізувати інформацію, орієнтуватися у просторі і самостійно приймати рішення. Тобто стає керованою. Виявляється, ці техніки широко застосовуються спецслужбами міжнародних терористичних організацій. Я сам вивчив ці матеріали, як вони проводять вербовку. Це класичний підручник по веденню оперативної роботи спецслужб. Але кому і навіщо міг знадобитися терор на території України? Чого добивалися таким чином його загадкові замовники? Щоб розібратися, потрібно звернути увагу на історію створення секти «Біле братство». Отже, перші скарги зі сторони українців на те, що їхні родичі вступили до якоїсь дивної організації, що наче перетворює їх у зомбі, почалися у листопаді 1991 року. До МВС України особисто до мене надійшло приблизно 380 скарг. А по Україні їх десятки тисяч було багато. Матеріальна підтримка «Білому братству» надходила регулярно. З Москви. Література вся, що вилучили, привозена із Москви. Продукти, якими користувалися ці білі брати, теж привезені з Росії. Всі портрети, плакати, газети. Серед речей, що прибули з російським гуманітарним конвоєм, були й сірі светри Свердловської ткацької фабрики. Саме по них українські оперативники впізнавали та відловлювали членів «Білого братства» в листопаді 1993 року. Друзі, ну а я лише нагадаю, що програму «Секретний фронт» дивіться щосереди о 20.20. Ну а продовження цього середу дивіться в нашій програмі вже за декілька хвилин. Ну а зараз давайте поговоримо про те, що возмущає соціальні сети. Там дійсно море возмущення, тому що роздача гречки перед виборами, це тепер виясняється не підкуп збирателів. Ага, так, значить, можна було? Да, звісно, на здоров'я. Іменно так рішив Черніговський суд. Мол, той факт, що кандидат в народні депутати, соратник Коломойського Геннадій Корбан накануні виборів роздавав жителям Чернігова бесплатные обеды и продуктовые наборы, еще не говорит, что Корбан хотел этих людей подкупить. Ну, просто вот он такой заботливый. Раз в год. Ну, или раз в 4 года. Как получится. Социальные сети абсолютно справедливо возмущаются, и я абсолютно с ними согласен, потому что, ну, что это? Что это за суд вообще? Продуктовые наборы, точно такие же материальные ценности, как там просто вот деньги бы он ходил, раздавал. Ну, я не знаю, когда это закончится. Насправді, там така ситуація, що якщо суд все ж таки доведе оцей факт підкупу виборців, то оці самі вибори і, власне, там голосування на 205-му окрузі взагалі може не відбутися. Тому от подивимося, як воно далі буде там. Ну, моє мнение, то, що вот слідователям, які так активно ловили там прокурорів, взяточників, вот я вам називаю следующий адрес. Братці, вам Чернігов. Їжджайте. Знаєте, там не лише цим обурюються соцмережі. Ось, наприклад, в Криму будуть закріплювати, укріплювати єдність і єдинство російської нації. В Москві вважають, що це от зараз на даний момент найважливіша задача для Криму на сьогоднішній день. Вже придумали спеціальну таку собі державну програму. На неї виділили майже 2 мільярди рублів. Куди саме підуть ці гроші? Що це буде означати взагалі от це от єдинство руської російської нації? Поки що ніхто не знає. Ну, багато хто в соцмережах каже, що, мовляв, це просто відмивання грошей. Тобто все просто відмивають гроші. Все, от інших тут версій у соцмережах взагалі немає. Лучше б дороги отмили, отремонтировали. Друзі, хороша новость. Отключений света зимой не буде. Прекрасно. Вот, правда, чесно. В этом уверен міністр енергетики і угольної промышленности Владимир Демчишин. Он утверждает, что есть все основания полагать, что прошлогодняя ситуация с верными отключениями электричества не повторится. Ну,
С одной стороны, конечно, приятно подобное слышать, но с другой стороны, странно подобное слышать, когда мы точно знаем, что Донбасс оккупирован. Вугили угля нам стране расточает. Не хватает. Кроме того, как бы газ мы покупаем с начала месяца, вернее, газ мы не покупаем у России как бы с начала месяца, но вообще проблем хватает в стране. Ну, насправді, просто давайте утеплюватися все одно заздалегідь. Знаєте, так буде набагато краще. Друзі, далі продовження нашого ефіру «Факти», і ми дуже скоро повернемося. Залишайтеся з нами. Спасибо большое. «Факты» – это утро в большом городе. И много нужной актуальной информации для вас прямо сейчас. И Юля начинает. Так ось, напевно, ви уже знаєте, що президент Петро Порошенко призначив на посаду голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації волонтера Георгія Тука. До речі, якщо хтось не знає, то саме він, крім того, що він тепер уже і голова, він знаменитий волонтер. Він також являється засновником інтернет-ресурсу «Міротворець», на котрому збирали інформацію про бойовиків, які воюють на стороні так званих ДНР і ЛНР. Ну, знаєте, наша думка з цього приводу така, що з однієї сторони рішення Петра Порошенка, воно, звичайно, може... Так, ми заготовили нове посвідчення. Так. Знаєте, з одного боку може здатися, що таке рішення досить дивне, оскільки на таку високу посаду все ж таки призначили волонтера, котрий жодного разу не був ні на яких державних посадах. Але є, ви знаєте... Це достоїнство, на самом деле. Так, можливо, я з тобою погоджуюся. Але з іншого боку є інша сторона, адже Георгій Тук, він себе зарекомендував вже тепер як досить такий вправний, досить досвідчений менеджер. І крім того, всі його знають, як такого непоборного борця, ну, вибачте, за тавтологію, з контрабандою і всім іншим, тому все ж таки надії на нього покладаються дуже-дуже великі. Тому я також, в принципі... Ну, посмотрим, зможуть ли он їх оправдати, на самом-то деле, потому що один чоловік в достатньо вже строго і закостеневшій системі, неізвісно, як він справиться. Ладно, поїхали далі. Він волонтер, я думаю, він знає всі ці штуки. Я дуже вірю в те, що все буде абсолютно вірно. Вера, це добре. Поїхали далі. Соцсети вважають, що це важливо, і я з ними згоден. Волонтери требують відставки замміністра соціальної політики Василія Шевченка. Вони утверджують, що міністерство давно повинно було створити єдиний реєстр учету временних переселенців. Кабінет міністрів навіть по цьому поводу цілих 11 постановлень приймав. Но ВОЗ і нині там. Мало того, Василій Шевченка в одному з інтерв'ю, вмісто того, чтобы пообещать как-то исправить ситуацию. Обвинил во всем кого? Правильно, попередников. Предыдущую власть, которую выбрал, цитирую, «восток этой страны», то есть пресловутые переселенцы. Ну, теперь Шевченко действительно грозит увольнение. Это называется «нечего отмазываться, пора работать, господа». Ну, это лично мое мнение, может и не пора. Антон, закінчу, тому що в мене абсолютно термінова новина для всіх, хто не уявляє свого життя без смартфону. Друзі, тепер ви зможете його заряджати в будь-якому місці, в будь-який час. Дайте нам це відео, подивіться. Це чудо-пристрій, він складається з звичайної свічки, води і 6 годин вашого терпіння. Шляхом таких собі нескладних фізичних процесів вода перетворюється в енергію, і тому от кожні півгодини варто туди доливати ось приблизно по пів стакана води. І дуже скоро таку міні-зарядку можна буде купити вже за якихось там, ну, як пишуть, мовляв, там $75, ну, здається так. Все, воду, свічку поклали, воду налили, підключили, вода енергію дала, ваш смартфон заряджається. Ну, прекрасно, але все ж таки давайте все ж таки спілкуватися вживу, досить уже тих смартфонів. Не, удивительная вещь. Представляете, что мотивирует людей? Так вот, следующая новость будет там через годик. Ученик физико-математического класса, у которого разрядился планшет, случайно изобрел холодный синтез. Волшебство. Ладно, поехали. Мы вам обещали продолжение сюжета про Белое братство. Вот оно. Наемники в 90-х. Они еще тогда были. Оказывается, сектой «Белое братство» руководил Кремль. Не кто-нибудь. А все для того, чтобы не дать Украине получить реальную независимость от России. Продолжение сюжета в самой масштабной секте «Белое братство» смотрите прямо сейчас в материале «Секретного фронта». Під час слідства було встановлено, що керівник «Білого братства», який іменував себе пророком Іоанном Хрестителем, насправді співробітник одного з російських науково-дослідних інститутів, так званого Інституту здоров'я. В Москві був університет здоров'я, з яким співпрацював Кривоногов. І саме звідти він отримав
наказ працювати в Києві. Академія здоров'я – це структура була КГБ. Але виходить, що радянські спецслужби спочатку підготували, а потім відправили одного зі своїх агентів, Юрія Кривоногова, в Україну. Де вже на місці він знайшов собі помічницю – майбутню месію Марину Цвігун. Головним фактором дестабілізації ситуації в Україні мало стати масове самогубство близько тисячі членів секти в Софіївському соборі. А апокаліпсис, про який неодноразово у своїх колективних молитвах попереджали лідери секти, ніщо інше, як руйнування дамби Київського водосховища. Та дата проголошеного Білим братством апокаліпсису 24 листопада 1993 року співпало з розпалом протистояння в Криму. Напередодні міністр оборони Росії Павло Грачов оголосив готовність ввести війська до будь-якої республіки колишнього СРСР з метою захисту російськомовного населення. Тобто дата підбиралася, то, що вона не з бухти-барахти була взята, я вам гарантую. То виходить, масове самоспалення, яке члени секти збиралися влаштувати в Софіївському соборі, своєю метою мало дестабілізацію ситуації в країні, завдяки якій Росія могла ще у 1993 році анексувати Крим. Мета одна – посіяти на своє страх, а коли страх, то населення тягнеться до центру, а центр – Москві. Втім, робота українських правоохоронців та громадськості відмінила апокаліпсис в Україні. Юрія Кривоногова засудили до 7 років ув'язнення, а Марію Цвігун – до 4 років тюрми. Нині так звана месія пише вірші на підтримку Новоросії та президента-втікача Януковича. Ця жінка постійно змінює ім'я, тому як слід запам'ятайте її обличчя. Аби більше ніколи не потрапити під маніпуляції агента ворожих спецслужб. Я напоминаю, смотрите «Секретный фронт» каждую среду в 20:20. А я прошу вашої уваги, в нас прекрасна, дуже важлива і хороша новина. СБУ прикрила центр фінансування терористів так званої ЛНР. В Харківську область приїхали жителі Луганська, і вже там вони проводили свої бізнес-махінації. Вони незаконно переводили в готівку їхні там якісь фінансові ресурси. Вони тримали гроші в офісних приміщеннях, після чого їх відправляли вже в так звану ЛНР. Під час обшуку СБУ вилучили у злочинців більше 3 мільйонів гривень. Крім того, там була величезна, ви зараз бачите ці кадри, там була величезна кількість платіжних карточок різних банків, там були чекові книжки, там були податкові накладні на суму майже 1,5 мільйона гривень. Знаєте, не лише наша думка, я думаю, погодяться з нами глядачі, ну приємно усвідомлювати все ж таки, що наші держструктури працюють, і дуже приємно, що СБУ от не втрачало час і от швиденько змогли прикрити оцю лавочку, як кажуть. Де взагалі конфісковані гроші, приємна добавка для державного бюджету. Да. Вот, например, Нацгвардия получила первые отечественные беспилотники «Фурия». Так. Поздравляю, друзья! Уже продемонстрировали работу летающего аппарата. Арсен Аваков, министр внутренних дел Украины, был настолько впечатлен беспилотниками, что пообещал закупить их в каждое боевое подразделение Нацгвардии. Добавил, что отечественные беспилотники «Фурия» даже лучше иностранных аппаратов. Ну что ж, друзья, на самом деле это очень большой шаг вперед. Это прогресс, это показатель того, что мы быстро развиваемся и учимся существовать в новых реалиях. Приятно осознавать, что наши инженеры могут создавать действительно аппараты, которые лучше, чем були створені до цього і розроблювалися довго. Тому поздравляю, це хорошо. Знаєте, якщо безпілотники «Фурія» будуть слідкувати там за різними злочинцями, бойовиками і всіма іншими, так ось відтепер носороги за своїм рогом будуть слідкувати лише самі. Так, дайте, будь ласка, це відео. Розробили таку систему, яка включає в себе GPS, сердечний монітор і встановлену прямо в ріг камеру. Якщо з якоїсь причини, наприклад, пульс підвищується, то дані передаються оператору, той включає камеру, а камера, нагадаю, вона знаходиться в рогу носорога. І от тоді він бачить, там, хто намагається цей ріг спалити, таке інше. Якщо з'ясується, що причиною такого от занепокоєння стали браконьєри, то на місце оперативно виїжджає спеціальна група, якась там опергрупа, я не знаю, захисту носорогів і тварин. Знаєш, яка неудобна ситуація? У носорога серцебієння участилось, такий оператор, скоріше включайте, а там носорог і другий носорог.
А-ля-ля. Ні, ну, насправді дуже класна, дуже класна ідея, і тому що да, випадки цього браконьєрства, там носороги бідні страждають і втрачають своє найосновніше, найголовніше, свій ріг. Честь. Да, дякую. Ти продовжиш? Друзі, создали унікальний суперкар, який підстраюється під серцебієння владельця. Ні, слава Богу, він не їде з такою скоростю, но він міняє освещення в зависимості від того, як б'ється серце чоловіка, який знаходиться за рулем. Машина покрита спеціальною краскою, которая светится при подведении к ней электрического заряда. Датчики прикреплены к телу водителя, и машина мигает в такт с пульсом. Да, это очень зрелищно, вот смотрите. Заодно спасателям удобно. Приехал, машина не мигает, можно как бы не торопиться. Шутка. Юля. Продовжу жартувати, я вам скажу інше. Знаєте, не сприймайте це як жарт, але це повнісінька правда, що депутати не можуть прожити лише на одну зарплату. Ну, не виходить у них. Ну, ви скажете, як? Вся країна може, паски затягують, а депутати ні. Але насправді тут і на допомогу приходять давно вже такі хороші відпрацьовані корупційні схеми. Так ось, виявляється, що навіть запитання, які задані з трибуни в Верховної Ради, можна також розбагатіти. Про всі ці схеми з'ясовував і дізнавався наш штатний детектив Олексій Кобзар. Ну і тепер і ви будете знати про усі із них. Увага на екран. За допомогою звичайної трибуни депутати навчились поповнювати свої статки. Перша половина п'ятниці кожного пленарного тижня відведена для запитань обранців до уряду. Нерідко ці запитання проплачені спонсорами фракції або ж окремими бізнесменами. За допомогою таких, з першого погляду, звичайних питань можна досягти небувалого результату. Депутат отримує кошти, ставить питання і тим самим запускає бурхливу хвилю громадського резонансу. Просто озвучене питання, ну, ні холодно, ні жарко. Якщо це питання провокаційне, і воно слугує для того, щоб хтось інший щось відповів, то це потрібно лише для одного, щоб в цей момент зловити камерою і потім розповсюджувати медіахвилю з потрібним меседжем. Тобто, знову ж таки, саме цей виступ, він не є критичним. Моїм колегам, парламентським журналістам, вдалося засняти повідомлення, яке надійшло депутату від фракції «Народний фронт» Олександру Кодолі. Автор меседжу запропонував обранцю угоду, від якої той не зміг відмовитись. Ти зараз в Раді? Да. Там у тебе Ярема должен бути. Вже виступає. Озвуч, пожалуйста, генеральному про Печерсько-Одесского прокурорика. У мене полтора спасибо для тебе в твердому американському переплеті. Ще питання від моїх колег. По фракції перший заступник прокурора Печерського району міста Києва Кузьменка сьогодні працює прокурором Приморського району міста Одеса. Ця людина засуджувала активних учасників Євромайдану в Києві. Дякую. Вже за три дні після цього виступу Петро Порошенко підписав заяву про відставку генерального прокурора Віталія Яреми. Навряд чи це питання стало причиною відставки, проте точно цьому посприяло. Але це не всі чарівні властивості трибуни сесійної зали. Навіть простий виступ перед колегами може непогано збагатити нардепа. Це коштує різні суми, там від 10 тисяч доларів в місяць там, до більших сум. Ну, від того, чи ти ще озвучуєш, чи ти можеш говорити, переконувати когось, в медіа захищати позицію потрібно спонсору фракції. Блокування трибуни та перешкоджання роботі парламенту подекуди приносить обранцям немалу винагороду. Може здатися, що це прояв політичної принциповості, але так буває не завжди. Приходять люди, які колись вже працювали з цими групами депутатів, і які вже колись відпрацьовували з ними схеми попередні, якими є взаємна довіра. Одні знають, що ті не здадуть їх, другі знають, що ті заплатять. Вони обговорюють якийсь там бюджет, тому що щось ж депутатам треба окремо заплатити, які беруть цьому участь, щось треба десь там залишити чуть-чуть на якусь виборчу кампанію, а щось треба лідеру дати. Обговорюється бюджет і запускається справа в роботу. На думку Тараса Чорновола, яскравим прикладом блокування на замовлення був випадок під час виступу голови НБУ Гонтаревої у Верховній Раді. Проти Гонтаревої воювала фракція Ляшка, опозиційний блок і певні групи окремих депутатів позафракційних. Міжнародний валютний фонд прийняв попереднє рішення, що гроші для України кредит буде виділений. І більше боротися проти Гонтаревої вже не було сенсу. Боролися не проти Гонтаревої насправді, боролися проти виділення Україні кредиту. Ще раз кажу, якби вони воювали з Гонтаревою і під час виділення коштів, і зараз воювали б сьогодні, я б сказав, так, вони справді її не люблять. Вони справді її не вірять, або вони хочуть попіаритися на тому, як вони захищають там людей, їхні там заощадження, ще щось подібне. А в даному випадку треба тоді шукати, коли вони припинили свої боротьбу, треба шукати, в кого інтерес. Інтерес є поки що в одної єдиної країни – це Росія.
Вигадливі депутати втілили купу корупційних схем та заробили неймовірно великі кошти за виконання або ж невиконання своїх професійних обов'язків. Та є питання, що турбує кожного українця. Коли це все закінчиться? Друзі, теренок у великому місті, і ми продовжимо. У Дніпропетровську відсвяткувала весілля пара, яка зареєструвала свій шлюб онлайн. Дайте, будь ласка, ці фотографії. Ось. На цю подію приїхав навіть сам прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він якраз був присутнім на всій цій церемонії. Ну, розповідаємо, в чому там історія. Це не весілля онлайн, як багато хто пише в соцмережах. Це лише можливість подати документи через інтернет. Тобто, ну, нібито менше бюрократії, всього іншого. Але в усьому іншому, це насправді ну такі собі саме звичайна церемонія, вона проходить в самому звичайному вигляді. Тобто подають заявку в РАК через інтернет можна в Дніпропетровській області, а крім того, ще можна і в Київській, і Одеській областях. От, і ми вам це розказуємо все і показуємо для того, тому що ми вважаємо, що це прекрасна новина. Але мушу от розчарувати всіх майбутніх молодят, які от хочуть брати шлюб, що прем'єр-міністр в цей пакет шлюбних витрат не входить. Це була просто така разова поїздка, така разова присутність на шлюбній церемонії. У меня два вопроса по этому поводу. Во-первых, вообще, как быть с традициями? Куда денутся у тебя прекрасные женщины, которые хамили, когда подаешь какие-то заявления? На эту дату что вы все ломанулись-то? Вот, что он там медом намазан? Что... А второй вопрос, а кто поймал букет? Извините. Я просто там так... Ладно, неважно. Друзья, вы знаете, что у каждого бювета должен висеть анализ воды, вот ежемесячно обновленный. Так. А, об этом рассказал главный госсанврач Главного управления санэпидемслужбы в Киеве Олег Рубан. Он пообещал, что уже к концу этого лета в Киеве возобновят работу 10 бюветов после капитальных ремонтов. Давайте так, будьте осторожны, пока не проведут все анализы. Даже если бювет работает, пить из него воду, ну, во всяком случае, ну, не обрабатывая ее температурно, тобто, небезопасно. Тобто, а якщо її кип'ятити, то можна буде пити цікаво? Ну, ну, без прежнего удовольствия, давай так. П'єш, а задоволення ніякого не отримаєш. Друзі, далі абсолютно серйозно. Завоювання міжпланетного простору, а все завдяки маленькій такій собі книжечці українця Юрія Кондратюка. Саме завдяки ній американці змогли здійснити свій політ на місяць. Не вірите? Ну, ми теж не дуже віримо, але є програма «Секретний фронт». Ну, давайте подивимося, може ми якось позмінимо свою думку. «21 липня 1969 року. Весь світ із захопленням спостерігав, як на місяць висадилась американська космічна експедиція. Одразу після успішної операції керівник програми «Аполлон» Джон Гублот дає інтерв'ю журналу «Лайф» і говорить про те, що зараз дивує кожного українця. «Коли я стежив на мисі Кеннеді за стартом ракети у напрямку місяця, я думав у цей час про українця Юрія Кондратюка, який 50 років тому розробив ту саму трасу, по якій належало летіти нашим астронавтам». Юрий Кондратюк – это вообще особая фигура в истории космонавтики мировой и украинской в частности. Человек с необычайным талантом инженерным, человек-инноватор, который обладал уникальным мышлением и трудной судьбой. Его действительно можно сравнить с Леонардо да Винчи. Юрий Кондратюк – сын дворянина, народился и жил у Полтаве. З дитячих років Юрій зачитувався фантастичним романом Жюля Верна «Подорож на місяць». 14-річний хлопчик розрахував, яким був би цей політ в реальному житті, якщо теоретично припустити, що у гармати вистачило б потужності для такого запуску. Виявилося, корабель просто полетів би у відкритий космос, навіть не потрапивши в гравітаційне поле місяця. Адже під час польоту його траєкторія дуже сильно змінилася б під впливом гравітаційних полів Землі, Сонця та сили вітру в атмосфері Землі, які довелося б долати. Лише 1929-му він зміг повідомити світу про свій винахід, випустивши на власні кошти 2000 примірників книги під назвою «Завоювання міжпланетних просторів». Цю книгу, на яку у Радянському Союзі навіть не звернули уваги, придбали американські агенти і одразу відправили її в бібліотеку Конгресу США.
Там вона припадала пилом 40 років, поки нею не зацікавилися співробітники НАСА. Вони саме готувалися до виконання космічної програми польоту на місяць «Аполлон». Американський учений доктор Лоу після вдалої подорожі на місяць корабля «Аполлон» сказав: «Ми розшукали маленьку непримітну книжечку, видану в Росії відразу після революції. Але всередині неї був цілий Всесвіт, який ми з її допомогою почали підкорювати». Напоминаю, программу «Секретный фронт» смотрите каждую среду в 20:20. Там много интересных сюжетов. Ну а социальные мережі дуже активно обговорюють те, що правий сектор розігнав мітинг націоналістів в Запоріжжі. Дайте нам, будь ласка, ці фотографії. Як це було? Там під будівлею прокуратури Запорізької області представники організації «Сили нації» і ще декілька там десятків підлітків, вони намагалися провести акцію для того, щоб публічно вимагати відставки прокурора Запорізької області Олександра Шацького. Мітингуючі вийшли з транспарантами та лозунгами: там сепаратист Шацький, твоє там місце в тюрмі, накажи виновних в розгоні Запорізького майдану, ну і все таке там в подібному стилі. Потім вони навіть встановили таке собі опудало з фотографією прокурора, нібито хотіли також його там спалити, але їм завадили. Туди прийшли 25 бійців Українського добровольчого корпусу «Правий сектор», причому ж одразу, як тільки їх побачили, мітингуючі чомусь втекли. Дуже-дуже швидко там все покидали і тихенечко теж накивали п'ятами. Ось, і бійці «Правого сектора», вони свою появу на цьому мітингу пояснюють дуже просто. Ну, мовляв, ми не хотіли допустити розкачування ситуації в Запорізькому регіоні. Ну і сам Олександр Шацький, він також сказав, що цей мітинг був організований лише з єдиною метою, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в області. Ну і ми скажемо так, от наша думка, ми вважаємо, що в принципі, як би ми там не довіряли прокурорам, але в принципі тут можна погодитися із тим, адже люди, які виходять заради справедливості, заради того, щоб відстояти якусь насправді свою думку, вони так швиденько не тікають. Хоча, можливо, вони побачили «Правий сектор», згадали події в Мукачево і тому втекли. Але з іншого боку, тут теж є запитання, чому саме цей мітинг прийшли, на цей мітинг прийшли «Правий сектор», а не працівники там поліції і все інше. Чому розганяли «Правий сектор»? Мені було б цікаво посмотрети, як це російські новини будуть подавати. Російські новини, представляєте, націоналісти розогнали націоналістів, щоб не допустити націоналізму. Ну, тобто, це буде тут... той момент, коли у Кисельова голова лопне прямо в ефірі. Насправді дуже багато якихось таких нюансів, ну от все ж таки подивимося за тим, чим воно там закінчиться. От слово про нюанси, друзі. Вот нюансы следующей новости, это просто расскажи, деликатес, расскажи. Дурости. Итак, в Архангельске двойной праздник состоится. Там в один день пройдет день ВДВ и гей-парад. Не. Да. Местные ЛГБТ-активисты, они подали в администрацию города заявку на проведение гей-парада 2 августа. Ну там просто мэр пошутил, типа, если разве что 2 августа, то тогда разрешу. Гей-активисты сказали, ну окей, 2 августа. И вот тут уже реально все занервничали. Виктор Павленко, который мэр Архангельска, уже не знает, что делать. Вроде бы, как бы, сам сказал, сам предложил. Несколько лет добивались активисты разрешения, и вот теперь у них появился шанс. Реально, такое впечатление, что это будет одна из самых крупных массовых драк в России за последние годы, но я не знаю, кто пострадает больше, если что. Ну, десантники, конечно, сильнее, но вообще вариантов много. Ти знаєш, Антон, я тобі скажу, а активісти такі дуже сміливі хлопці. Я от прямо заздрю ці сміливості. Друзі, якщо раптом у вас немає грошей на проїзд, то вам варто їхати до Мексики. Там всього за 10 присідань ви можете безкоштовно проїхати. В Мексиці можна їздити в метро безкоштовно, саме взамін на ці самі присідання. Для цього там обладнали спеціальний автомат, котрий рахує кількість разів і правильне виконання. Тобто там так просто собі там і не поприсідаєш. Мексика займає друге місце в світі за кількістю людей, які страждають ожирінням. Тому і от саме уряд країни намагається заставляти своїх громадян, щоб таким чином дбати про своє здоров'я. Ну, можливо, це і якось гарно на них попливає. Бачиш, поприсідала 10 разів, отримала квиточок на метро. Ну да, 10 раз присела, получила інфаркт, нікуди не поїхала. Тоже отлично. Так це ж класно для дівчат. Так постійно десь їжджиш в громадському транспорті, посідаєш, і потім же ж все таке гарне, там підкачане.
Ну, хорошо, надо будет в Киеве попробовать, раз Юля настаивает. Друзья, есть интересная новость. Да. Ученым удалось расшифровать свиток, которому 1500 лет. В чем была сложность? Он частично обуглен, его даже развернуть нельзя. Это свиток книги Левит. 1500 лет. А сумели его через томограф прогнать, просканировали, и уже потом эту оцифрованную версию смогли, как бы так, в компьютере развернуть, расшифровать. Полученный текст на иврите в ближайшее время уже будет опубликован, но в любом случае это новое достижение науки, которым, правда, можно гордиться. Друзі, дуже скоро вам розкажемо ще багато цікавих, важливих новин, ну а прямо зараз факти, і потім ми знову повернемося до нашої студії. И это все еще утро в большом городе, друзья. Мы рады подавать вам самую свежую и нужную информацию вот с пылу с жару. Ну а саме хочу вас запитати, якщо ви раптом займаєтеся контрабандою, то ласкаво просимо на службу до армії. Саме так, принаймні, роблять на Закарпатті. За останні декілька днів там зловили декількох чоловік, котрі намагалися нелегально переправити за кордон цигарки. Контрабанду цю вилучили, затриманих відправили військкомат для мобілізації у Збройні сили України. На нашу думку, звичайно, це правильно, і от все ж таки замість того, щоб займатися контрабандою, все ж таки варто було б захищати свою країну. А з іншого боку, давайте все ж таки ми створимо просто якісь умови для того, щоб у цих людей не було спокуси займатися цим, просто ж не було нормальні робочі місця. Тому що я розумію, що вони це роблять не з кращого, не за кращих умов. Не знаю, мені кажется, що нарушити закон – це завжди як би, є якийсь стимул. Зрозуміло, я ж не кажу, що вони молодці, чоловіка. Що вони це зробили. Це поэтому дуже погано, але ідуть хорошим займаються. Друзі, новость, которая реально меня поразила, потому что она действительно душевная, что ли. Я не знаю, как по-другому это определить. Крымско-татарская молодежь почтила память жертв недавнего теракта в Турции. Так. Вчера вечером они, ребята, подошли к посольству Турции в Киеве, возложили цветы. Таким образом, выразили соболезнования своим родным и близким, погибших 20 июля. Я напоминаю вам, что 18-летняя смертница, приверженка исламского государства, совершила теракт. Случилось это в культурном центре турецкого города Суруч. Ну, трагедия, и очень важно сейчас как бы выразить свою поддержку людям, которые потеряли родных и близких. Турция много помогает крымским татарам, на это, естественно, есть свои геополитические причины, поэтому вроде бы все логично, но именно то, что стремление это возникло в сердцах у молодых, это действительно важно и показатель того, что люди живут искренне и душой. Знаете, друзья, в нашей программе все, как у жизни, есть хорошее, есть плохое, есть доброе, есть зле. А давайте трошки відволічемося. Антон, ты хотел поехать на відпустку, так ось я тебе зараз скажу таке, что ты будешь просто шокований. Друзі, в пляжі курортного містечка Циндао в Китаї. Ось, собрався. Ось, подивіться ці відео. Там просто цей пляж покрив величезний там шар отруйних, яскраво зелених водоростей. І одразу, подивіться, я навіть не знаю, скільки сантиметрів там той шар. На пляжі одразу ж приїжджали там величезна кількість волонтерів, вони почали розчищувати ці території, тому що ці водорості, вони дуже швидко розкладаються, і вони дуже-дуже жахливо смердять. Але, от, бачите, це не дуже заважає людям все ж таки якось там приймати ванни оці морські, ну, фотографуватися, жартувати з цього приводу. Путівка оплачена, треба розвлікатися на так, всі. Але, ну, насправді, кількість цих водоростей, їх яскравість, їх колір, вона просто заворожує, як на мене. І можна хочеться сказати, тому що вегетаріанський ресторан відкрити. І хочеться сказати, ну, по-перше, це красиво, але ж, ну, насправді, там мороки з цим дуже-дуже багато. Тому в Циндао, в Китаї, напевно, зараз не їдьте, не треба. Хватить розхолажувати людей розказами про відпуск. Ще не кінець неділі, ще день впереді. Поїхали далі, друзі. Он віддав свою життя во ім'я науки. Валентин Бондаренко мог стати першим космонавтом в історії, но звезд Валентин так ніколи і не увидел, к сожалению. О неудачах и успехах в освоении космоса смотрите прямо сейчас в программе «Секретный фронт». Виявляється, українець Валентин Бондаренко міг першим полетіти у космос та стати космонавтом номер один в СРСР та й в усьому світі. Він був наймолодшим у групі підготовки перших космонавтів – 24 роки. Відмінно пройшов усі випробування та за всіма показниками був найздоровішим з усіх. 23 березня 1961 року у Московському науково-дослідному інституті військово-повітряних сил
Бондаренко готують до польоту в космос. Триває останнє випробування у сурдобарокамері. Спеціальній звуконепроникній герметичній кабіні зі зниженим до 70% від норми атмосферним тиском. Харків'янин Валентин Бондаренко 10-ту добу перебував у тісному приміщенні. 1.5 на 2 метри. В абсолютній тиші. До кінця випробування залишалося менше 5 годин, як раптом спрацював сигнал тривоги. У камері спалахнуло полум'я. Поки чергові намагалися розгерметизувати камеру, український астронавт згорів живцем. Як виявилося згодом, знявши датчики згідно з інструкцією, Валентин протер місця їхнього кріплення на шкірі ватою зі спиртом. Ця вата випадково потрапила на розжарену спіраль електроплитки, в результаті чого у повітрі перенасиченим киснем спалахнуло полум'я. Це була перша втрата в отряді космонавтів. Тому всі послідуючі тренування проходили вже без нарушень. Гибель Валентина послужила спасенням для майбутніх космонавтів, якщо виникнуть такі ж подобні ситуації. Мало хто знає, що Україна не лише має славну космічну історію. Ми досі космічна держава. За 23 роки незалежності запущено 140 ракет-носіїв українського виробництва з 4 космодромів світу. І виведено в космос більше 250 космічних апаратів. Американські ракети-носії «Антарес» уже 5 років літають з першим стартовим ступенем, який виготовляє Україна. 19 червня 2014 року Україна навіть встановила свій перший світовий рекорд у космонавтиці. Українська ракета «Дніпро» вивела на орбіту Землі одразу 33 супутники. Сьогодні кожний 10-й у світі старт космічного корабля відбувається за участі України. Ну что ж, друзья, больше сюжетов программы «Секретный фронт» смотрите каждую среду в 20.20. Друзья, мне просто не терпиться вам рассказать про то, что соцмережа просто розривала от милування и от розчулення фотографий чотирилапих бійців антитерористичної операції. Собачки и котики, они також несуть службу на сході. Там навіть є спеціальний секретний підрозділ морських свинок, яких ви бачили перед цим. Там служать бійці «Скальпель» и «Ватка». А ось також є десантник «Куля» з Волновахи и танкіст «Патрон». І ще дуже дуже багато різних тваринок, котрі допомагають нашим бійцям в зоні антитерористичної операції. Але підрозділ морських свинок «Скальпель» і «Ватка», я вчора, мене просто мій мімометр зашкалював. Очень точечні операції проводять такі. Я навіть собі це запостила на свою сторінку у Фейсбук для того, щоб просто не захопити і милуватися. «Скальпель» і «Ватка». Ну, хто це придумав взагалі? Ну, це надзвичайно просто. Це просто... Ладно, друзі, поїхали далі. Лето в розгарі, все це замечательно, але іноді ми забуваємо, що сонцезащитні очки один из главных аксессуаров лета. Это не только украшение, но и защита. Как правильно подбирать солнцезащитные очки? Как не испортить себе глаза, подобрав неверный аксессуар? Все это в сюжете наших журналистов. Влітку чи не на кожному кроці продають чималу кількість сонцезахисних окулярів. А от їх якість викликає чимало сумнівів. Як стверджують наші експерти, саме окуляри можуть стати причиною серйозних проблем із зором. Можуть бути фотоконъюнктивіти, які більш слабо проявляються, але, тим не менше, можуть перейти і в кератити, тобто воспалення роговиці, і потім дальнейшим сформуванням біль роговиці і других серйозних патологій глазного яблука. Чому ж окуляри замість того, щоб захищати наші очі, вбивають їх? Причина криється у виготовленні. На заводі на скляні чи пластикові лінзи наносять спеціальну невидиму плівку, яка, власне, і не пропускає ультрафіолет. А от у підпільних цехах, продукція яких манить своєю привабливою ціною, жодних захисних плівок ніхто й ніколи не наносив. Тут, в цьому паспорті, показана защита. Яка повинна присутствувати на лінзі. На жаль, більшість українців обирають окуляри не для захисту очей, а просто для краси. Тому чи є там якась плівка, чи немає – байдуже.
А дарма, адже під темним склом наші зіниці природно розширюються. І якщо захисної плівки немає, то на сітківку потрапляє подвійна доза небезпечного випромінювання. Таким образом, виходить, що намного вредніше носити некачественні очки, ніж не носити їх взагалі. Офтальмологи стверджують, що скляні лінзи набагато краще від пластикових. І самі по собі вже мають здатність частково відбивати ультрафіолет. Тому якщо ви сумніваєтесь у якості окулярів, які купуєте, обирайте скляні. Отличить пластик і стекло, звісно, можна. Чоловік зможе це зробити самостійно. Тобто легке постукування по лінзі, по звуку, можна определити, це пластик чи стекло. Ще один важливий момент, на який треба звертати увагу при виборі окулярів – це забарвлення скла. Сьогодні їх існує чимало – від стандартного чорного та коричневого до зеленого та червоного. Та, на жаль, не усі вони корисні для нашого зору. Найкраще, найполезніше – це сірий, сіро-зелений і темно-зеленого цвіту лінзи. Крім того, якщо ви придбали якісні окуляри, потурбуйтесь про їх правильне зберігання. Адже навіть найменша пляма чи подряпина постійно фокусує ваше око саме на ній. Це може викликати фокусировку глаза на близько розположеному предметі, тобто на трещині, на загрязненні, на точці. І, відповідно, якщо ми розглядаємо близько розположений об'єкт, може виникати косоглазія. Тож, купуючи окуляри, подбайте, аби вони були не тільки красивими, але й захищали ваші очі від сонячних променів. Так, правда, давайте, друзі, відповідально ставитися до свого здоров'я, до своїх очей в тому числі. У нас є ще одна наша колега, прекрасна Даша Селфі, яка, як ніхто, вміє дивувати абсолютно всіх і нас в тому числі. Цього разу вона вийшла на вулиці міста із таким запитанням відвертим. Вона просто цим шокувала абсолютно всіх, вона просто всіх заставляла червоніти. Що ж там такого відбувалося на тих вулицях міста? Давайте подивимося, нам самим вже цікаво. Сегодня в интернете увидела забавную новость. Девушки в бикини из листьев салата вышли на улицу бороться за вегетарианство. Мне стало интересно, за какую идею наши люди готовы так обнажиться. Пойдем узнаем. А что вы делаете? Лазим по деревьям. Можно я по центру присяду между двух красивых девушек? Прям как Виагра с вами будем. Девушки в бикини из листьев салата обнажились, видите как? Борются за вегетарианство. Я вообще не вегетарианка, но мне кажется, что не обязательно раздеваться для того, чтобы что-то кому-то доказать. Голым можно и дома походить, и по комнате. Ну, идея мне подобается, а ладно таким способом выражать. Идея, конечно, яркая. Любой не отказывается посмотреть на столь откровенную акцию, да? А если бы ты видел, вот у нас здесь ходили бы? Засматривался бы? Нет, на листья салата вряд ли. Есть мясо, это нормально. Эти девушки глупые. Ну, у нас же ничего такого не организовывают, но я бы вышла. Там даже не на что смотреть. А если бы твоя девушка так вышла, что бы ты с ней сделал? Ну, не убил бы, конечно, но прощался бы с ней навсегда. Да, с подружкой пошла бы. Ой, все-таки женская дружба есть. А что бы вас подтолкнуло обнажиться? Вот какая-то идея, может быть, какая-то акция? За двойные порции в столовой, отвечаю. Йоу. Зависит от степени обнажения для начала. Просто есть меры приличия, которые надо всегда соблюдать. Мы на Кипре просто загорали. Я загорала голышом, и тут мужчина какой-то пришел. И он говорит, ах ты бесстыжая. Вы бы могли заставить. Здоровый образ жизни. Я бы в купальнике по городу прошлась вообще без проблем. Серьезно? Серьезно. Красотка. Дай пять, молодец. Вот что бы тебя заставило обнажиться? Мне ничего, я просто так могу обнажиться. А зараз можешь? Можу. Обнажиться, давай. А, все, не надо. Наверное, солнце и пляж теплый. Ну, вы знаете, вегетарианство точно не заставило. А что бы заставило? Деньги. А если я сейчас тебе заплачу, ты разденешься? Ну, смотря сколько. А сколько ты хочешь? $1000. Да ну, знаешь что? Ну, вот и все. Да нет, за 500 пойдет нормально. А если я тебя попрошу раздеться? Да легко. А ну, давай. Ну, как? Да никак. Была акция против результатов ЗНО, но она бы точно не заставила нас оголиться. А если бы тебе, не знаю, предложили, к примеру, машину какую-то, разделся бы? Если бы я был девушкой или мужчиной? Мужчина. Конечно.
Была такая одна история из древности про молодую графиню, которая обнажилась для того, чтобы сняли оброк с населения. Серьезно? Да. Вот, наверное, бы я могла бы обнажиться, если была бы на месте той графини. Война бы закончилась, я бы обнажился вот прямо сейчас вот здесь. Ну, чтобы все, наконец-то, эта вся политическая ситуация, ну, как-то стало все стабильно. Ну, я думаю, за вільну Україну це навряд чи нам би допомогло. Все-таки це особиста справа кожного, і не можна боротися таким шляхом з усім. За мир в Україні. От можна... Готов обнажиться, да? Конечно. Молодець. Каждый имеет право отстаивать свое мнение любым способом, лишь бы это не навредило окружающим. Берегите себя. Целую вас, мои хорошие. До завтра. Ой, яка у нас свідома молодь. Приємно це чути. А ви чули, що вагітна в 100 років – це реальність? Саме що такі... не родителям то скажуть. Саме такий діагноз шокував британку Доріс Елінг. Повідомлення про її вагітність вона отримала листом з лікарні. Там говорилося про необхідність дати певні аналізи, тому що вона вагітна і все інше. На що столітня бабуся їм каже? Аго, друзі, схаменіться, у мене троє дітей, у мене 20 онуків. І не була вагітною вже 70 років. Як так? Ну, насправді, там все гаразд, це просто була помилка, не ті аналізи. Дед помер 30 лет назад. Ну, одним словом, це просто була звичайна помилка. Ну, друзі, якщо і вам, можливо, надсилають якісь неправильні аналізи, ви, звичайно, можете пожалітися нам, написавши на наші поштові скриньки на Укрнет, на ту адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Насправді, все, що вас хвилює, все, що вас обурює, все, що з чим ви хочете поділитися із нами і доповнити наш ефір, то, будь ласка, всі запитання, всі от ваші звернення ми розглядаємо в нашій програмі, як бачите самі. Да. А зараз вас ждуть факти, а потім утро в Большому місті знову к вам вернеться. Буде багато цікавого. Дякуємо, Юлію, дякуємо фактам. Все знаємо, все вам розповімо прямо зараз у цій студії. Друзі, соцсети активно обсуждають, що російські олігархи знайшли спосіб таки обходити санкції Запада. Ага. Свої активи, все, що там важне і дорого, так сказати, вони продають або просто передають членам сім'ї або близьким друзям. Таким образом, компанії, які попали під санкції, можуть продовжувати свою роботу в Європі і США, поскольку фактично змінили владельця. Ну, де юре. А, я думаю, що потрібно вже, наверное, как-то подсуетиться нашим представителям Министерства иностранных дел, как-то обратиться к сообществу, что, друзья, давайте как-то эти санкции сделаем не только именными, но и так чуть шире. Обратиться в Ассамблею Совета Европы парламентскую с просьбой обратить очень пристальное внимание на подобные махинации, потому что, когда преступник сбегает из-под ареста, обычно ему накидывают срок. Ну, коли чоловік з тюрми убіжав, його повертають, і потім такі, ну, ще годик. Принаймні, в соцмережах люди писали про те, що ну, а чого ми чекали? Ми все одно знали, що якісь там лазейки все одно будуть знайдені. Ну, бачите, так воно і сталося. Друзі, я хочу розказати інше, чим обурюються соцмережі. Так це тим, що в Росії хочуть ввести продуктові картки. В Кремлі вже приступили до практичної реалізації цієї ідеї. І найцікавіше, що перед тим, як, власне, запустити ці карточки, там будуть проведені дослідження для того, щоб, ну, мовляв, зрозуміти, кому саме ці картки потрібні. На це дослідження вже виділили також 4,5 мільйони рублів. Ну, не знаємо, знову ж таки, чи це якесь відмивання коштів, але, знаєте, ми точно впевнені в тому, що це таке собі, знаєте, називається вперед в минуле. Росія все якось намагається повернутися. Ці картки от вводити і все інше, продуктові пайки, картки і все інше. От мені одразу чомусь нагадалися купони. От така в мене була думка з дитинства. Пам'ятаєте, все вирізалося, все це там складалося. В магазинах ходилося. Ну, от я не знаю, для чого ці повернення минуло, якщо завжди можна йти вперед. Хватить про прошлое, давайте про будущее. Будущее в сфері розвлечений. Доказано, що розмір таки має значення. Ні, дітей від екрану можна не убирати, все хорошо. Я правда про приличне розвлечення. Ітак, мужчини довольні, дівчатки щасливі. Рекордна горка, по якій можна прокатитися, збирає мільйони просмотрів. Ітак, смотрите, 600 метрів. Різниця між вищою і нижчою точкою 92 метри. Скорость во время спуска 53 км в час.
Вот это, я понимаю, веселье. Слухай, я теж розумію, що це, напевно, дуже весело, а також я розумію, що це, напевно, якось травматично і дуже страшно. Ну, страшно, я думаю, да. Травматично, надеюсь, что все-таки нет, все хорошо продумали. Вряд ли эту трассу будет в неожиданном месте переходить какой-то пионер. Цікаво, а за який час вони це все проїжджають? Пролітають, пропливають? Да там секунди, я думаю. Ти думаєш? Ну, смотри, 600 метров, скорость 53 км в час. Так. Ну, то есть меньше 1 км трасса, 53 км в час. Подивися, это значит... ще й селфі роблять, ще й ці палочки для селфі. В студії є хоч один негуманітарій, який може вміє ці цифри просчитати, господи. Ладно, хватить розвлечений, працювати треба, поїхали далі, друзі. Єдине, що я повинен вам напомнити, то, що Nescafe Classic заряджає енергією з утра, заряджайтеся, ви тоді ще й не таке придумаєте. Ну, я хочу вам нагадати про терористів 90-х або Біле братство. Саме ця секта на початку незалежності нашої країни намагалася різноманітними вчинками, різноманітними засобами дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Так хто вони насправді, ці білі браття, і для чого, і кому було вигідно створити таку секту, дізнавалася програма «Секретний фронт». Ми пропонуємо і це вашій увазі зараз. Кілька десятків сектантів, які називають себе «білими братами», силою захоплюють Софійський собор, де за допомогою спеціально принесених запалювальних сумішей намагаються вчинити акт масового самоспалення. Це просто не вкладається у голові, але підпал головної святині Києва мав стати першим в історії незалежної України терористичним актом. Вони вже були готові, щоб Бог швидше забрав їх до себе. На землю вже, ну що, зараз полетимо, але не понесло небо, їх просто міліція понесла до автобуса. Спецслужби заарештовують 616 активних учасників організації «Велике Біле Братство», в числі яких ватажки секти Марина Цвігун та Юрій Кривоногов. У процесі допитів ватажків секти правоохоронці з'ясовують, аби створити армію зомбі, Марина та Юрій застосували до своїх учнів спеціальне білкове голодування. Білок – головний будівельний матеріал клітин організму. Його тривала нестача призводить до порушень біохімічних процесів у головному мозку. В результаті людина не може адекватно сприймати та аналізувати інформацію, орієнтуватися у просторі і самостійно приймати рішення. Тобто стає керованою. Виявляється, ці техніки широко застосовуються спецслужбами міжнародних терористичних організацій. Я сам вивчив ці матеріали, як вони проводять вербовку. Це класичний підручник по веденню оперативної роботи спецслужб. Але кому і навіщо міг знадобитися терор на території України? Чого добивалися таким чином його загадкові замовники? Щоб розібратися, потрібно звернути увагу на історію створення секти «Біле братство». Отже, перші скарги зі сторони українців на те, що їхні родичі вступили до якоїсь дивної організації, що наче перетворює їх у зомбі, почалися у листопаді 1991 року. До МВС України особисто до мене надійшло приблизно 380 скарг. А по Україні їх десятки тисяч було багато. Матеріальна підтримка «Білому братству» надходила регулярно. З Москви. Література вся, що вилучили, привозена із Москви. Продукти, якими користувалися ці білі брати, теж привезені з Росії. Всі портрети, плакати, газети. Серед речей, що прибули з російським гуманітарним конвоєм, були й сірі светри Свердловської ткацької фабрики. Саме по них українські оперативники впізнавали та відловлювали членів «Білого братства» в листопаді 1993 року. Друзі, продовження цього сюжету ми побачимо в нашій програмі вже дуже скоро. Ну і нагадаю, програма «Секретний фронт» виходить на ICTV щосереди о 20:20. Да. Друзі, карма російської авіації – страшна річ на самом-то деле. Вчора в Росії завершили екстрену посадку вже два самоліти. Один із них – пасажирський самоліт, який летів по маршруту Сімферополь-Санкт-Петербург. Із-за відказу одної системи управління воздушного судна самоліт винужден був завершити аварійну посадку в аеропорту Мінеральних вод. Слава Богу, ніхто із пасажирів не постраждав.
пострадал. Так. Второй случай произошел в международном аэропорту Кольцово в Екатеринбурге. Там жесткую посадку совершил военный самолет Ту-134. Причина, цитирую, из-за лопнувшей пневматики передней стойки шасси. В то же время в Минобороны России информацию об аварии военного самолета опровергает. Мол, никаких происшествий не было, все нормально, все только слухи. Это все рождено на фоне недавних ЧП. Не знаю, может быть, конечно, и неправда, но точная причина, которая была уже опубликована, вызывает подозрение, что ну, не с неба она взялась, не из пальца высосана. В любом случае, в последнее время ситуация, то, что и ракеты падают, и самолеты не летают, становится все более и более актуальной для России. Возможно, как бы духовные скрепы, заменившие разум, все-таки не идут на пользу точному авиастроению. Эй, друзі, я б хотіла розказати вам про дещо інше. Цього року свій ювілей відзначає науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при МВС Київської області. Вже протягом 15 років співробітники кожного дня допомагають слідству покарати винних і виправдати абсолютно невинних людей. Їх робота насправді дуже складна, вона дуже-дуже важлива. І саме в особливостях цієї криміналістичної справи розбирався наш колега, наш штатний детектив Олексій Кобзар. І просто зараз він розповість вам, як клітини нашого організму можуть вказати на злочинця. Все про аналіз ДНК прямо зараз. Ідентифікація особи, встановлення батьківства та виявлення генетичних відхилень – все це під силу фахівцям з ДНК. Молекула ДНК, вона специфічна для кожного чоловіка, вона індивідуальна. Вона однакова в слюні, в крові, в волосах, в виділеннях. Аналіз ДНК відіграє чи не найважливішу функцію у кримінальному судочинстві. Завдяки кропіткій роботі фахівців НДКЦ та даним аналізу, слідчі та прокурори можуть встановити винного за залишеними слідами на місці злочину. Ми определяємо приналежність следа какого-либо на оставленного преступником на месте происшествия определенному человеку. Когда мы исследуем одежду, допустим, преступника, мы там ищем следы жертвы. Либо, на, если была борьба, на одежде жертвы мы ищем следы преступника. Та це не єдине, чим допомагають слідству науковці. Також за допомогою порівняння ДНК-профілей можна встановити особистість загиблих. Останнім часом це неабияк набирає поширеності через нестабільну ситуацію на сході країни та проведення антитерористичної операції. Граждане, у которых родственники, с которыми они потеряли связь, не дай бог предполагается, что они там погибли, приходят к нам в лабораторию и сдают свои образцы, их обрабатывают и помещают в базу данных. Та це можуть зробити виключно родичі першого ступеню – батьки або діти. Бабушки, дедушки не могут, а вы можете прийти, написать заявление, в частном порядке попросить установить ваш ДНК-профиль. Мы это сделаем, то ваши данные будут помещены в центральную базу данных. Учета генетических признаков, которая ведется в центральной лаборатории. Это абсолютно бесплатная процедура. До експертизи ДНК також прибігають під час процесів з розірвання шлюбу та поділу майна і призначення аліментів. Когда люди разводятся, очень часто отцы не хотят выплачивать аліменти. Експерти-криміналісти встановлюють ймовірність того, що дитина насправді є родичем одного з батьків з точністю до 99,9%. А вже потім суд виносить свою ухвалу з цієї справи. Тож саме аналіз ДНК може слугувати причиною для того, аби дитина не мала потреби ні в чому. До речі, працівники НДКЦ своєю роботою можуть не тільки довести провину людини, їм також під силу зняти звинувачення з підозрюваного. Був у нас такий случай, коли було заявлення об изнасиловании, і дівчинка зробила прерывання, искусственное прерывання беременности. Ми проіслідували этот плод. Під підозрою у зґвалтуванні були двоє молодиків. Після певних маніпуляцій із ДНК-профілем плоду фахівці встановили. Один из этих мужчин не является отцом, то есть мы, по сути, спасли двух абсолютно невинных мужчин от ложных обвинений. Друзья, есть очень важная новость из соцсетей. Сейчас это все обсуждают. В Украине сократят контролирующие органы. Так. Кто пробовал пройти через этот бюрократический ад, поймет, что это действительно счастье. Инспекции, проверки, все это будет объединено в одну структуру. Количество сотрудников сократят в 6 раз. Министр экономического развития Айварас Абрамавичус уже пообещал, что из 68 тысяч сотрудников работать останется всего 10-12 тысяч. Если штат действительно сохранят, то можно будет поднять зарплату тем, кто остался. Это позиция. Позитивная сторона. При нормальной зарплате у них будет меньше необходимость действительно там совершать какие-то попытки заработать левые денежки. Ну, я погоджуюся, це правильно. А куди просто подінуться всі інші? Вони ж то залишаться без роботи. Їм запропонують щось на
на противагу, то ну, звільнили і далі, що люди залишаться все? Ну, знаєш, на самом-то деле, люди не обязательно должны получать от государства бесплатную работу, просто потому что ну, они ее хотят. Не знаю, якась дуже величезна кількість виходить людей, просто залишиться, знаєте, без роботи. Ну, тим не менше, подивимося, як они це все буде відбуватися, як буде реалізовуватися. Ну, теж можливо, правда. Ну, а з нами знову зараз наш прекрасний колега Веніамін Вигарчук. Це чоловік, якому пишуть, напевно, абсолютно всі. І жінки, і діти, і чоловіки, напевно, навіть якісь там інопланетяни. А тому, що їх все цікавить одне питання. Що вони роблять не так в ті чи інші ситуації. Так ось Веніамін їх ці всі ситуації так от вимальовує через себе, пропускає і нам показує, як отак от, як кажуть, не потрапити в просак. Дивіться прямо зараз. Доброе утро. Настало твоё время. Это я говорю о самом популярном сообщении, которое приходит мне каждый день. Вот оно. Здорово. Я работаю в крупном офисе, и мне кажется, что я раздражаю людей. Что я делаю не так? А? Если вы делаете хоть что-нибудь из того, что сейчас увидите, значит, вы действительно раздражаете людей. Смотрим. Mach erstmal das Licht aus. Ich habe hier ein Buch. Алло, я на работе, я не могу говорить. Я мешаю людям, я не могу говорить, ты что, не слышишь? Я не могу говорить! Алло, я мешаю людям! Все, давай перезвоню. Я перезвоню! Настя. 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 Да что ты хочешь? Дай кроссовок, пожалуйста. Почему ты опять опоздал? У меня кот умер. Он лучше ничего не мог придумать? Ну, я серьезно. А, пойдем. Я очень рад буду заключить с вами это. Ну, сбегай за посылочкой на первый этаж. Хорошо. Если вы хотите, чтобы люди на работе к вам нормально относились, никогда такого не делайте. С вами был Вениамин Вигарчук. У меня все. Все. Давай, прокидайся. Да, находите Веню на Фейсбуке, подписывайтесь к нему в друзья, и он вам будет обязательно помогать. Друзья, впереди ждет много интересного. Бокс – спорт для настоящих мужчин. Как достичь успеха, как правильно придерживаться режима. Об этом будем говорить с четырехразовым чемпионом мира по версии VBA в полусреднем весе Вячеславом Сенченком. Ждите, скоро будет. Но все это после рекламы, после фактов, когда утро в большом городе снова к вам вернется. На и додати нічого. Спасибо фактам, хорошо, что вы есть, и хорошо, что есть мы, утро в большом городе. Мы начинаем новую часть, продолжаем то, что начали с самого утра. Самая важная, самая нужная информация вот прямо так, с пылу с жару, Юлька. Основное доброе, что есть також и хорошая новина. СБУ прикрыла центр финансирования террористов, так званой ЛНР. В Харьковскую область приехали мешканці Луганська, и там же они проводили бизнес-махинации. Они незаконно переводили в готівку какие-то там свои финансовые ресурсы. Гроши они сберегали в офисных помещениях, после чего отправляли их в
ЛНР. Під час обшуку СБУ вилучила у злочинці більше 3 мільйонів гривень, а також величезну кількість платіжних карток різних банків. Там були чекові книжки, там були податкові накладні на суму більше як 1,5 мільйона гривень. Ну, насправді це прекрасна новина і приємно розуміти, що все ж таки держструктури, держоргани працюють, і ось що їм все ж таки так, це от такий черговий доказ, що вдалося все ж таки це зробити. Ребята, молодці. І це не єдинственна хороша новость із соцсетей. Не менее важная новость. Нацгвардия получила первые отечественные беспилотники «Фурия». Вот так вот. Даже продемонстрировали работу летающего аппарата. Арсен Аваков, министр внутренних дел Украины, был настолько впечатлен, что пообещал закупить их в каждое боевое подразделение Нацгвардии. Добавил, что отечественные беспилотники «Фурия» даже лучше иностранных аппаратов. Ну что ж, приятно такое слышать. И вообще, хорошо, что боеспособность нашей армии повышается. Приятно знать, что страна защищена. Ну, знаєте, що ми все про серйозне і серйозне. Ну, а як же без котиків, як же котики? Соцмережі без них взагалі ні туди, ні сюди. І у нас також вони є. Уявіть собі, в інтернеті з'явився такий собі відеоролик, в якому ключові сцени із фільму «Титанік» грали саме коти. Давайте ми подивимося це відео, я вам розповім. Автори відео назвали от свій витвір мистецтва «Тикотник». Там, чи я б назвав взагалі «Тикотик». Домашні от улюбленці, вони так дуже, як справжні майстри, виконують ролі Леонардо Ді Капріо та Кейт Уінслет. І смішно от буде, якщо, знаєте, все ж таки, хтось із котів отримає Оскар, а Ді Капріо – ні. Оце буде той неприємний момент, коли кіт краще за тебе. Дуже прелість яка. Це, так, з лапками. Ну, фантазія у людей, звичайно, є. Я надіюсь, автори їх потім не утопили в відрі зі льдом? Антон. Ну, там фільм так закінчувався, Ді Капріо так буль-буль-буль. Продовжуй сам. Ну, ладно, поехали дальше. Друзья, наемники из 90-х, так их назовем. Оказывается, что секты «Белое братство» руководили из Кремля. И все для того, чтобы не дать Украине нормально начать свой процесс независимости. Продолжение сюжета о самой масштабной секте «Белое братство». Мы продолжаем, мы вам показываем. Это все авторство проекта «Секретный фронт». Під час слідства було встановлено, що керівник Білого братства, який іменував себе пророком Іоанном Хрестителем, насправді співробітник одного з російських науково-дослідних інститутів, так званого Інституту здоров'я. В Москві був університет здоров'я, з яким співпрацював Кривоного. І саме звідти він отримав наказ працювати в Києві. Академія здоров'я – це структура була КГБ. Але виходить, що радянські спецслужби спочатку підготували, а потім відправили одного зі своїх агентів, Юрія Кривоногова, в Україну. Де вже на місці він знайшов собі помічницю – майбутню месію Марину Цвігун. Головним фактором дестабілізації ситуації в Україні мало стати масове самогубство близько 1000 членів секти в Софіївському соборі. А апокаліпсис, про який неодноразово у своїх колективних молитвах попереджали лідери секти, ніщо інше, як руйнування дамби Київського водосховища. Та дата проголошеного Білим братством апокаліпсису 24 листопада 1993 року співпало з розпалом протистояння в Криму. Напередодні міністр оборони Росії Павло Грачов оголосив готовність ввести війська до будь-якої республіки колишнього СРСР з метою захисту російськомовного населення. Тобто дата підбиралася. Те, що вона не з бухти-барахти була взята, я вам гарантую. То виходить, масове самоспалення, яке члени секти збиралися влаштувати в Софіївському соборі, своєю метою мало дестабілізацію ситуації в країні, завдяки якій Росія могла ще в 1993 році анексувати Крим. Мета одна посіється на себе страх, а коли страх, то населення тягнеться до центру, а центр в Москві. Втім, робота українських правоохоронців та громадськості відмінила апокаліпсис в Україні. Юрія Кривоногова засудили до 7 років ув'язнення, а Марію Цвігун – до 4 років тюрми. Нині так звана месія пише вірші на підтримку Новоросії та президента-втікача Януковича.
Ця жінка постійно змінює ім'я, тому як слід запам'ятайте її обличчя. Аби більше ніколи не потрапити під маніпуляції агента ворожих спецслужб. Программу «Секретный фронт» смотрите каждую среду на ICTV в 20:20. Там много интересного. Ну а теперь максимально увага. Відключень світла взимку вже не буде. Ну, принаймні, так в цьому абсолютно впевнений міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Він стверджує, що, мовляв, є всі підстави розуміти і говорити про те, що минулорічна ситуація з тими віяльними відключеннями, пам'ятаєте, електроенергії, їх більше не буде, і ця ситуація не повториться. Звичайно, це прекрасна новина. От ми вважаємо, що це дуже добре, але з іншого боку, давайте згадаємо те, що Донбас окуповано, вугілля от країні не вистачає катастрофічно. Більше того, ми не газ купуємо. Ми вирішили не закупати. Ми вже Росії не купуємо вже місяць, так, здається, вже місяць не купуємо газ. Тому, звичайно, дуже хочеться вірити в те, що така ситуація не повториться, і дуже хочеться розділити оптимізм наших чиновників. Але особисто я, друзі, я б вам рекомендувала, давайте утеплювати свої будинки, свої квартири самостійно, готуватися до цього краще, звичайно, вже з літа, і можливо якось подумати про якісь альтернативні способи утеплення, обігріву і такого іншого. Все ж таки, давайте приготуємося, це зайвим все одно не буде. Майте на увазі. Друзья, я вам тоже расскажу интересное и важное из соцсети. Кремль не разрешает главе правительства Крыма Аксенову выбирать чиновников. На днях тот заявил, что будет проводить собеседование с чиновниками из Москвы, которых направляют для работы в Крым. Но в российском правительстве Аксенову очень четко дали понять, что, знаешь, кадры как бы мы подберем сами, ты там не шустри. Возможно, он и надеялся, что он будет, как Кадыров, в Чечне, сам себе господин, но Москве объяснили, что, извините, вы, батенька, здесь только для проформы, для картинки. Сиди, молчи, либо нового найдем. Вот так вот. Друзі, ви уявляєте своє життя без смартфона? Ну, я думаю, що багато хто з вас каже ні, не випускаючи телефон, знову ж таки, з рук. Так ось, відтепер можна буде ваш телефон зарядити будь-де, в будь-який час. Покажіть, будь ласка, це відео. Ось, це такий чудо-пристрій, він складається, подивіться, лише з звичайної свічки, води і 6 годин вашого такого терпіння. Потім таким собі нескладним фізичним процесом, шляхом цих процесів, вода перетворюється в енергію, тому кожні півгодини туди потрібно доливати от приблизно по пів стакана ще води. І дуже скоро вже таку міні-зарядку, яка от в нас вже виходить, можна буде купити за 70, бачите, заряджається телефон, за $75 за одну зарядку. Ну, ідея, отлична, звісно, ідея. Якщо називається все геніально просто. Ну, знаєш, з одної сторони, вроді, звісно, все геніально, а з іншої сторони, от ти представляєш, що вместо того, щоб просто поставити телефон на зарядку і спокійно йти, то ти бігаєш, води підливаєш. Але там, з іншого боку, да, гратися з цими зарядками, друзі, всім телефон, спілкуйтеся з друзями, спілкуйтеся з людьми. Давайте вже від цих трошечки телефонів, всього цих зомбо-штук відходити. І ще одна новина. Якщо ви не знаєте, куди поїхати у відпустку, ну ми теж не дуже знаємо, але ми точно знаємо, куди не варто їхати. За жодних обставин. Циндао. Так, це місто Циндао, курортне містечко в Китаї. І узбережжя покрив величезний там товстелезний шар, правда, не отруйних, але дуже яскраво зелених водоростей. І на пляжі одразу ж підтягнулися і з'їхалися усі волонтери для того, щоб розчищати. Ну, я по лицам людей, которые от в відео вижу, що вони мало того, що ярко-зелені, вони ще й воняють. Видиш, як люди щуряться від запаху. Так, насправді ці водорості мають дуже неприємний запах, вони жахливо смердять одним словом. От, і дуже швидко розкладається, тому це треба дуже швидко прибирати. Але, бачите, люди все ж таки знаходять якийсь позитив в цьому. Фотографуються, бороду собі там зелено прикладають, намагаються якийсь веселитися, ну, хоча б в таких умовах. І наостанок, друзі, ще вам додам, що ви пам'ятали, Нескафе Класік бодрить з утра. Абсолютно верно. А я вам должен напомнить, если вы не заметили, за окном 23 июля, лето в разгаре. И самый главный аксессуар лета – это солнцезащитные очки. Но это не только украшение, это еще и защита для ваших глаз. Подходить к их выбору очень надо серьезно, иначе могут быть проблемы со зрением. Позаботились о вас и расскажут про проблему подробнее наши журналисты. Смотрите. Влітку чи не на кожному кроці продають чималу кількість сонцезахисних окулярів. А от їх якість викликає чимало сумнівів. Як стверджують наші експерти, саме окуляри можуть стати причиною серйозних проблем із зором. Можуть бути фотоконюктивіти, які більш слабо проявляються, але, тим не менше, можуть перейти і в кератити, тобто в воспалення роговиці, і потім дальнішим сформуванням бєль роговиці і других серйозних патологій глазного яблука. Чому ж окуляри замість того, щоб захищати наші очі, вбивають їх?
Причина криється у виготовленні. На заводі на скляні чи пластикові лінзи наносять спеціальну невидиму плівку, яка, власне, і не пропускає ультрафіолет. А от у підпільних цехах, продукція яких манить своєю привабливою ціною, жодних захисних плівок ніхто й ніколи не наносив. Тут, в цьому паспорті, показана защита, яка має присутствувати на лінзі. На жаль, більшість українців обирають окуляри не для захисту очей, а просто для краси. Тому чи є там якась плівка, чи немає – байдуже. А дарма, адже під темним склом наші зіниці природно розширюються. І якщо захисної плівки немає, то на сітківку потрапляє подвійна доза небезпечного випромінювання. Таким образом, виходить, що намного вредніше носити некачественні очки, ніж не носити їх взагалі. Офтальмологи стверджують, що скляні лінзи набагато кращі від пластикових. І самі по собі вже мають здатність частково відбивати ультрафіолет. Тому якщо ви сумніваєтесь у якості окулярів, які купуєте, обирайте скляні. Отличить пластики стекло, конечно, можно. Человек сможет это сделать самостоятельно. То есть легкое постукивание по линзе, по звуку можно определить, это пластик или стекло. Ще один важливий момент, на який треба звертати увагу при виборі окулярів – це забарвлення скла. Сьогодні їх існує чимало – від стандартного чорного та коричневого до зеленого та червоного. Та, на жаль, не усі вони корисні для нашого зору. Самый лучший, самый полезный – это серый, серо-зеленые и темно-зеленые, темно-зеленого цвета линзы. Крім того, якщо ви придбали якісні окуляри, потурбуйтесь про їх правильне зберігання. Адже навіть найменша пляма чи подряпина постійно фокусує ваше око саме на ній. Це може викликати фокусировку глаза на близько расположенном предмете, то есть на трещине, там, на загрязнении, на точке. И, соответственно, если мы рассматриваем близко расположенный объект, может возникать косоглазие. Тож, купуючи окуляри, подбайте, аби вони були не тільки красивими, але й захищали ваші очі від сонячних променів. Друзі, у Дніпропетровську святкувало весілля пара, яка перша взагалі пара, яка зареєструвала свій шлюб онлайн. На цю подію, ось ця от закохана пара, на цю подію приїхав навіть сам прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він був присутнім на цій всій церемонії. Якщо от ви не знаєте, то вам розповімо, що насправді це от не весілля онлайн, як багато хто от каже у соцмережах, це обговорюють, це просто лише можливість подати заявку, подати всі документи через інтернет. Тобто, да, мінус там різна бюрократія, оці всі кабінети, оці тьотінки такі. Ні, до речі, якщо ви думаєте, що міністр буде приїжджати на всі отакі церемонії, то ні, він в цей пакет шлюбних витрат не входить. Це просто така от разова штучка, але ну, для того, щоб просто скоротити ту бюрократичну, ту вологу, як вона називається? Волокиту. Супер, боже. А взагалі, знаєте, у тебе свадьба, у тебе Яценюк такий стоїть в углу, украшає красиво. Ладно, поїхали далі. Є інтересна новость із соцсетей. Така глупость, но радує. $1000 получив на чай офіціант в одному з американських кафе. Неизвестный миллионер оставил по счету в $20 чаевые, реально $1000. А такую прибавку официант получил за то, что не просто там принес кофе, чай, за то, что выслушал. Именно это и написал сопровождающий записки американец, что спасибо за прекрасное обслуживание. Я надеюсь, что ваши мечты и желания исполнятся. Я надеюсь, что мои чаевые в этом вам помогут. Ну и так далее. Насправді це настільки мило, а з іншого боку думаєш і розумієш, що люди, які скільки б у них грошей не було, вони все одно залишаються самотніми. Одразу знаєш, нагадується така фраза гарна, коли кажуть, що кожен чоловік по-своєму одинокий, поэтому твоя боль лише пустинний остров. Давайте якось спілкуватися, давайте якось дружити, не бути самотніми. Дуже не хочеться, щоб ось можна було поговорити. Я предпочитаю бути одиноким на Мальдівах з мільярдом доларів. Ти геть не романтичний. Друзі, чи знали ви, що у кожного бювета повинно бути, повинно висіти щомісячний аналіз проб води? Саме про це нам розповів головний санітарний лікар головного управління санепідемслужби в Києві Олег Рубан. Він пообіцяв, що вже до кінця цього літа у Києві відновлять роботу 10 бюветів після вже таких от капітальних ремонтів. Але все одно будьте дуже обережними. Якщо немає цих висновків, немає проб води, краще, звичайно, цього бювету воду не брати, не використовувати.
якщо ви не попередньо якось її там не обробляєте, можливо, там кип'ячиною можна буде пити. Але давайте дочекаємося вже офіційних аналізів, щоб розуміти, що ця вода безпечна для вашого здоров'я, для вашої сім'ї і для ваших дітей. Ну что ж, друзья, мы наконец-то пришли к тому моменту, который мы так анонсировали. У нас гость. Спорт для настоящих мужчин. Бокс воспитал нашего следующего гостя. Итак, четырехкратный чемпион мира по боксу в полусреднем весе по версии ВБА. Да? WBA. WBA. Вячеслав Сенченко провел свой последний бой, отправив в нокаут эстонца Сергея Мелиса. Это был 39-й поединок в карьере украинского боксера. Как достичь успеха в этом нелегком виде спорта, мы спросим у нашего гостя прямо сейчас. Итак, в красно-черном углу ринга Вячеслав Сенченко! Вітаємо вас, Вячеславе. Раді вас бачити у нашій ранковій студії. Ну скажіть, от ви людина, яка досягла от величезну кількість перемог. Що це? Це в першу чергу дисципліна, це сила волі. Як ви це поясните? Ну, звісно, без дисципліни, без режиму невозможно достигнути високих результатів. Поэтому очень важно соблюдать, конечно, дисциплину и режим в спорте. Але ж бувало таке, що опускаються руки і думаєш, та ну все, ну я вже не хочу, і ну не хочу чим займатися. Як от себе знову ж таки налаштувати на перемогу? У боксерів не опускаються руки. Якщо опускаєш руки, получаєш в челюсть, да. Правда? Да. Боксеров, да, говорит, голову ниже, руки повыше и вперед. Ну, тим не менше, ну я серйозно. Ну, якщо серйозно, такие мысли, в принципе, могут возникать, но особо не возникают, потому что большая ответственность лежит на тебе, то есть выйти в ринг. Ты понимаешь, что если ты нарушил режим, нарушил дисциплину, это грозит тем, что ты можешь проиграть бой. Поэтому и ты понимаешь, что после боя будет момент, когда ты можешь отдыхать, можешь нарушать и режим. Можешь расслабиться, да, уже можешь все расслабиться, и можешь там не вовремя лезть спать, там кушать, что хочешь. Ага, зрозуміло, есть... класно. Знаете, мы вот в рамках проекта «Я це зможу» с каждым гостем обсуждаем, сколько он употребляет воды, какие у него привычки, какие у него режимы в этом плане. И вот у вас хотелось бы узнать, есть ли какая-то специфика, вот сколько пьется воды во время тренировок, сколько воды употребляют боксеры во время подготовки? Вообще, как вы строите свои взаимоотношения с водой? Какой баланс поддерживаете? На самом деле, да, воды нужно пить достаточное количество, большое количество нужно пить воды, потому что во время тренировок теряется очень много воды. Теряется до 2-3 килограмм веса за тренировку. Поэтому, если ты не восстановишь водный баланс, то есть не выпьешь нужное количество воды, ты будешь уставший, ты не сможешь восстановиться на следующий день, на следующую тренировку. Поэтому этому нужно уделять большое внимание. В среднем, сколько в день вы выпиваете воды? Ну, в день, я думаю, выпивать нужно где-то 2-3 литра воды минимум. Тобто з якоїсь там, яка частота от, приймати, то, ну, то, ну, випивати воду? Будучи на зборах в Америці, нам говорили, вообще випивати до 5-6 літрів в день воды. 5-6 в день? Да. Ну, це... там, правда, інтенсивність тренувань була дуже висока і багато жидкості уходило. Це кожні там півгодини, кожну годину ти випиваєш там десь по декілька стаканів? Просто, да, просто нужно пить не сразу таку большое количество воды, нужно его распределить там на целый день, допустим, небольшими там глотками, ну часто это делать. А от кліматичні умови якось сприяють? Тут там тренування у вас там або десь в Штатах, або десь там в інших якихось країнах, це впливає на кількість споживання води? Ну, да, конечно, да. В Штатах було дуже жарко, у нас тренировки были в 5 утра, чтобы в 5-5 мы уже были на стадионе, чтобы как-то попасть не в сильную жару. Пане Вячеславе, у нас тут ми анонсували от нашим глядачам, що ви прийдете, що ви нас будете. І тут дівчата страшно зацікавилися. А як дівчат замотивувати займатися боксом? І чи це, можливо, взагалі не жіночий вид спорту? Ну, от і таке інше. Як ви вважаєте? Ну, я вважаю, так, звісно, що бокс – це не жіночий вид спорту. Но если заниматься не профессионально, если заниматься для себя, то почему бы нет? Бокс развивает много качеств. Давайте мы просто девчатам, глядачкам поясним. Вы можете заниматься боксом, если хотите, чтоб у вас... Бокс, помимо того, что есть специальные упражнения боксерские, бокс развивает еще. Есть тренировки игровые, есть тренировки фитнес-тренировки, плавание. Ну, то есть множество тренировок, которые развивают все группы мышц. То есть это как 5 в одному. То есть ты и рухаешься, Да, то есть ты как бы делаешь и бокс, и в то же время ты занимаешься фитнес, общей физической подготовкой. Держишь себя всеми в хорошей форме. Девчатка, зрозуміла? Ну, я подозреваю, что точно так же девушки прислали еще один вопрос. А есть ли у вас такой собственный способ поддержания веса? Все-таки вы выступаете в определенной весовой категории, в нее надо попадать. Вот поддержание веса, возможно, его снижение, вот без потерь для организма, без водных потерь для организма, чтобы не навредить себе. Ну...
конечно, неправильно, когда думают, что нужно гонять вес только за счет снижения воды. Это неправильно. Вес нужно, конечно же, в первую очередь режим питания. Это же это диета. То есть без диеты снижения веса не будет. А основна диета от... і тренировки. Основне в дієті що? Це якась просто білкова дієта, чи там можливо там просто не їсти це? Це мене просто подруга прислала запитати, не для себе, цікавлюся, ні. Ну, лично у мене моя дієта, це там много не їсть сладкого, мучного, тому що я дуже багато їм сладкого. Когда є такі грішки. Да, є таке. Так. Тому я, як би, коли у мене підготовка і зниження йде веса, я стараюсь убирать больше теста, сладости, пить больше чистой воды, меньше пить. Тобто все інше залишаєте, просто, напевно, якесь скорочуєте кількість того просто, всього? Просто, да, там режим питання, просто, да, там менше жареного, більше вареного. Ну, ну тобто класичні просто, такі, да, класичні схеми. Класично, да. Ну і плюс додається, ну, тренування. И это дает снижение веса. Ну, есть еще классическая диета, ее называют диета Тайсона, ну или по-другому уши Холлифилда. Тоже очень способствует, говорят. А, ну, правда, Тайсон закончил потом карьеру. Понятно. Ладно, шутки шутками. Вот действительно, вот очень яркой, красивой победой закончили свою карьеру. Какие планы ну, дальше? На днях это было так. Ну, планы дальше. Я, конечно же, просто закончил профессионально выступать, но остаюсь в боксе. Я работаю тренером сейчас, в данный момент, в клубе «Единоборств» «Спарта Бокс». Мы организовываем сейчас 31 июля мероприятие в загородном комплексе «Империя», где будут проводиться мастер-классы от чемпионов мира и Европы по профессиональному боксу. И плюс там проведутся рейтинговые бои, мы организовываем рейтинговые профессиональные бои молодых перспективных боксеров, которых мы хотим посмотреть. Тобто всіх фанатів можна заспокоїти, запевнити, що В'ячеслав Сенченко нікуди не піде в тіні. Є дуже багато різноманітних планів, є над чим працювати і все інше. Пане В'ячеславе, вам вдячні от і за те, що ви завітали в таку рань до нашої студії, за те, що ви підтримали і акцію «Я це зможу», де ми говоримо саме про воду, про скільки її потрібно випивати, взагалі така собі гідратація. Якщо і ви хочете також придатися до нашої акції «Я це зможу», то надсилайте ваші відеодосягнення, ваші нові хороші звички нам на наші сторінки у Фейсбук або взагалі там в інших наших. Наших соцмережах, де взагалі ми є, і найкращих, взагалі там от найбільш активних, ми нагородимо спеціальними подарунками. Да, тобто це не тільки полезно, це ще й вигідно. Тому ми в Одесі можна... таке оцінимо. Можна отримати. Друзі, буквально наостанок, якщо ви вже виходите з дому, то вам варто знати, що за даними Synoptic.ua, зараз за вікном нашої київської студії плюс 23 градуси, а в день повітря прогріється до 31. Ну, спека, спека, можете викричати, але тим не менше дощу таки не буде. Тому все ж таки захищайте свої голови, одягайте якісь там головні убори і от піклуйтеся про своє здоров'я. Ну, це літо, в будь-якому випадку. От видиш, люди тренуються в 5 часов утра для того, щоб ізбіжати жари, а потім уже как бы, на літо, сонце, пляж. В общем, в будь-якому випадку, друзі, мам желаем хорошего дня. Мы увидимся с вами уже завтра. Будет еще больше нужной, важной, интересной информации. Сейчас мы благодарим гостя. Так, спасибо. Ну и нагадаю вам буквально, что у нас есть наш сайт rano.ctv.ua. Все, что не потрапило в эфир нашей программы, або и весь эфир, все, что туда потрапило, сможете також побачити там. Кроме того, там есть много блогов наших коллег. Ну, одним словом, є, кожен найде для себя что-то цікавеньке. До завтра. Побачимо. Гарного дня. До свидания.